Система «Розумне місто» працює в багатьом напрямках. Один із напрямків – це сервіс для киян, це безпека і надання послуг. Ми зараз знаходимося в одній з компаній, яка пропонує співпрацю з містом Києвом, яка зможе надавати велику кількість сервісів, які зможе замінити неефективну, на жаль, неефективну систему 1551. Максимально ефективна робота з такими службами, як поліція, як пожежники, як житлово-комунальні послуги, швидка допомога та інше. Все це збирається в один сервісний центр, який зможе вже надавати завдання різним департаментам. Вся інформація автоматично висвічується на екрані, місце знаходження, адреса, проблеми, які фіксуються, також фото та відеофіксація йде. Тобто всі нові технології, які на сьогоднішній день є, зараз вже працюють в більше ніж 30 містах світу і більше, мені кажуть, що біля 40 мільйонів мешканців цих різних міст вже користуються цією системою і дуже добре видумки. Я переконаний в тому, що місто Київ повинно бути також сучасним містом з найкращим сервісом, і тому ми зараз залучаємо всі нові досягнення, нові технології для того, щоб вони працювали на користь киян. Український-ізраїльський саміт, він був сьогодні відкритий вперше в історії наших взаємовідносин між Україною та Ізраїлем. І дуже важливо робити все для того, щоб ці відносини були набагато близькими, для того, щоб ефект від цих відносин відчули і в Україні, і в Ізраїлі. В цьому напрямку муніципальна експо, яка зараз проходить, є гарним таким прикладом того, тих змін, які можуть втілити реальні люди реальних справ. Це мери міст, які зараз зібрались на цьому форумі. Велика кількість мерів приїхала з України, велика кількість мерів з Ізраїлю, з різних міст. І ключове, що ми обговорили, це ключові виклики – безпека. Яка складається? Безпека – це одна із ключових викликів сьогоднішнього дня, не тільки в Україні, також в Ізраїлі, в кожній країні світу. І безпека складається з багатьох факторів. Це і нормальної якості дороги, і нормальне освітлення, і відеоспостереження, і навіть кібербезпека. Тобто багато складових, які складаються в ключову складову сервіс, яке ми надаємо кожному мешканцю наших міст і наших країн. І одне можу сказати, це реальна політика, тому що люди прийшли, які роблять реальні справи, змінюючи життя людей в своїх місцях.